Ляшко Олег Валерійович, Радикальна партія. Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда підтримує вимоги українців щодо скасування депутатської недоторканності, нового закону про вибори на пропорційній основі і інші вимоги. Ми вважаємо, що це абсолютно правильні вимоги. Всі обіцяли 20 років, ідучи на вибори, скасувати депутатську недоторканність, треба брати і голосувати. Щодо нового закону про вибори, досить на мажоритарці розсівати гроші, потім займатися корупцією в парламенті. Відкриті списки, але наголошую, відкриті списки, і наші депутати є співавторами відповідного закону, зареєстрованого в парламенті, а не закриті партійні списки, коли чемодани грошей носять лідерам партії в офіси, замість в списку. Ми за це готові голосувати. Крім того, ми вважаємо, що ці вимоги треба доповнити. Закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, який я разом із своїми колегами зареєстрували ще в 2015 році, і закон про процедуру імпічмента президента України. Всі ці вимоги – це абсолютно правильні законні вимоги. В країні повинні бути кожен відповідати перед законом. Але водночас ми проти категорично того, щоб влаштовувати контрреволюції і заколоти у країні, яка відбиває російську агресію. І фінансується все це за гроші олігархів, які обікрали українців, і за гроші Москви. І ті політичні лідери, які свідомо за гроші олігархів і за гроші Москви беруть участь не в боротьбі за людей, я наголошую, а прикриваючись інтересами людей, беруть участь у боротьбі за владу і намагаються знищити українську державність. Ми їм цього не дозволимо. Тому що реальна боротьба за людей – це голосування за підвищення зарплат і пенсій. Реальна боротьба за людей – це боротьба за підвищення добробуту українців, щоб українців була робота і зарплата. Оце головне, що треба людям. А не ваші свинячі бої отут, кожні з періодичністю в 2 роки, в результаті яких ми втрачаємо чи території, чи суверенітет, чи гинуть наші українські громадяни. І роблять це ті, хто прикривається зв'язками з олігархами і з Москвою, а при цьому натягають на себе жупани найбільших патріотів. У мене тільки питання, чому ці патріоти з російськими паспортами, які поховали, в мене не було і немає російського паспорта. Тому досить дурити народ. Людям треба робота і зарплата. Чому не голосували за підвищення пенсії? Мільйони людей, наголошую, мільйони людей отримали нові перераховані пенсії, які по 35, по 40 років стажу отримали копійчані пенсії, сьогодні вдвічі попіднімали пенсії. І є фракції в парламенті, які за це не голосують. І розказують, що вони борються за людей. Коли буде реальна боротьба за людей? Коли в українців буде робота і зарплата?